незламному хабі зібралися близько 30 жінок, щоб одночасно зіграти психологічну трансформаційну гру «Згарда» серед учасниць – місцеві та вимушені переселенки. Настільна гра допоможе змінити на краще життя кожної з учасниць, а головне – планувати майбутнє. Спершу озвучують свою мету або мрію. Хтось хоче бути просто щасливою, а дехто, наприклад, реалізуватися в материнстві. Чимало з учасниць знайомі з грою, проте є і новачки. Серед них – і Юлія. Грати буду вперше, я давно відвідую просто затишну спейс. І взагалі про цю гру чула і напередодні. І так склалося, що всі 3 рази я вже пропустила, то цього разу я вирішила точно буду грати. Тим паче, що це трансформаційна гра, яка передбачає якісь внутрішні зміни, то для мене це дуже цікаво. Ти можеш зануритися в себе, визначити для себе якісь пріоритети і в процесі гри відпрацювати, можливо, якісь свої внутрішні травми, можливо, мрії, які давно спали, пробуджуються під час цієї гри. Тобто відбувається така актуалізація свого внутрішнього світу. Ну і це для мене дуже класно, тому що я взагалі завжди орієнтована на саморозвиток, тому я тут. Гра «Згарда» розроблена спеціалістами проєкту «Психологи на війні» та спрямована на те, аби допомогти постраждалим від війни. «Згарда» занурює в атмосферу вільного креативу зі створення картини бажаного майбутнього. Фахівці зазначають, ця гра в руках кваліфікованого фахівця стає інструментом швидкої психологічної допомоги від експрес-діагностики до пропрацювання глибинних індивідуальних питань учасників гри. Я принесла одну з трансформаційних ігор, які я до того вела 10 років. І мої колеги сказали, така гра має бути створена українською мовою на українську тематику. І використовуючи наші знання в психології, наші знання в техніках, які допомагають внутрішній трансформації, і спершись на наші українські джерела, для нас книгою натхнення стала «Тіні забутих предків» Коцюбінського в сучасному виданні. І наша художниця підібрала нам трипільські символи, давньоукраїнські символи, і народилася «Згарда». За допомогою гри, да, ну ми ж ігри приймаємо не дуже серйозно. Можна обійти дуже багато своїх деструктивних думок, стереотипів, як досягати цілей. Ця гра саме в групі працює більше і сильніше, ніж в індивідуальному, бо її можна грати тільки з однією людиною. А можна грати з групою, і з групою для мене люди розкриваються зовсім по-іншому. Провели івент сертифіковані тренерки, організували захід фахівці безпечного простору для жінок і дівчат «Затишно Спейс». Розповідають, в їхньому хабі теж є можливість пограти в цю гру. Психологи використовують «Згарду» як інструмент в індивідуальному консультуванні. Ця гра дуже є дуже важливою для того, щоб планувати майбутнє. В будь-якому випадку життя продовжується, і дуже важливо мати план. І коли ти маєш план, ти тоді з легкістю проходиш всі якісь важкі моменти в своєму житті, але 100% ти перемагаєш, бо в тебе є план. Спільний сеанс тривав майже 2 години, проте для самих учасниць це була ще й можливість поспілкуватися в дружньому колі та разом з цим завести нові знайомства. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.